ранок продовжується, і він буде літературним. У нас у гостях вже сидить письменниця. Хто вона і що вона сьогодні нам буде розповідати і, головне, презентувати, зараз дізнаєтесь. Ганна Арсенич-Баран – науковець-письменниця. Навчалася в Івано-Франківському педагогічному інституті, кандидатка філологічних наук, доцентка, завідувачка кафедри філологічних дисциплін та методики їх викладання обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. У її доробку більше 200 наукових публікацій та 14 художніх книг. Нині Ганна Арсенич-Баран очолює Чернігівську обласну організацію Національної спілки письменників України. У вільний час любить вишивати, ходити у театр та на концерти. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Добрий Ганна. Ранок. Ганна сьогодні не просто так до нас прийшла, а з книжечкою, з новенькою. Мені здається, тільки вона як пиріжок вийшла з печі. З дуже гарною обкладинкою. І назва цієї книжки – «Музька». От про неї сьогодні будемо і говорити. Розказуйте. Так, презентуйте нам це видання. Це 15-та чи 14-та вже? 14-та. 14-та. Це 14-та моя книга, але третій роман. Тобто, в мене є, спочатку виходили поетичні книжки, книжки малої прози, потім 2006 року вийшов перший роман, а цьогоріч два романи, перший вийшов на початку цього року, «Радуйся, невісто, не невісна». Назва приємна. Та, це роман дуже серйозний, це про життя Богородиці, про чудотворні ікони. Тобто це, ну, якщо порівнювати з Музькою, це зовсім інша тема, це зовсім інша епоха, стосунки і багато чого іншого. Музька, по-перше, що можу сказати, от він якось написався мені дуже легко цього року. І восени він вже побачив світ, і я сьогодні його буду презентувати вам. А 23 січня о 15-й годині у музеї Коцюбинського буде презентація вже там на широкий загал читачів. Хто захоче прийти, я всіх запрошую. Мені здається, буде цікаво, тому що будемо говорити про Музьку вже ті люди, які прочитали. Про що? Давайте зараз трохи розкриємо. Знаєте, це життя жінки. І зрештою історія України фактично за 100 років. І в цьому бурхливому вирі історичному опиняється жінка від свого народження, тому що народилася вона у 50-х і до сьогодні, коли вона вже мати дорослих дітей, і коли в нас війна в Україні, і коли вона опиняється теж у центрі уваги цієї. І окрім того, тут йдеться ще й, знаєте, таке поєднання Заходу і Сходу, очевидно, тому що я сама народилася на Заході України. І Музька теж, вона опиняється, вона народжується на Заході, але так обставини складаються, що вона опиняється в Донецьку, вона там проживає майже все своє свідоме життя, але, звичайно, у зв'язку з цими подіями вона змушена втікати, знову повертатися до батьківського дому. І всі ці історії, напевно, що, знаєте, от в мене виникла взагалі задум цього роману, він виник дуже давно, це ще коли я була студенткою. Так, це був 90-й рік, і були розкопки, велися, де були колишні приміщення НКВД. І на одних з таких розкопок я була, і найбільше, що вразило, це жіночі скелети, які з косами, які, ну, тобто, це дівчата здебільшого. І коли з нами працювали там лікарі, так, судмедексперти, і вони сказали, що жоден, ну, не знаю, як вони це визначають, тому що це професійні якісь речі, які мені складно, як це можна з скелета дізнатися, це, бо це ж навіть не тіло людини, так, а вже лише скелет. Вони сказали, що всі жіночі скелети, всі жіночі оці тіла, всі жінки були зґвалтовані. Нічого. Так. І знаєте, от тут навіть йдеться про маму Музьки, яка
яку теж гвалтують НКВД-сти, і який врешті оцей НКВД-ст потім зустрічає Муську. Ну, тобто я не буду розказувати сюжет, бо це не цікаво, знаєте, от розповідати про сюжет. Тобто, але Муська – це все-таки людина, так, тому що Муська, і інші були. Це головна героїня. Чому Муська? Тому що це таке от лагідне ім'я, зменшено таке пестливе від Марії. Її вдома називали Муською, і вона була настільки от якесь таке ніжне створіння, яке по-іншому просто не можна було назвати. Залишається вона з бабусею, а бабусі, знаєте, вони вишукують якісь дуже теплі імена для своїх внучат. І от бабуся її так назвавши, вона пішла з цим іменем в життя, хоча вже коли повертається додому, вже рідко хто міг згадати, що її так звали колись. Але в будь-якому разі це ім'я залишається з нею до кінця. Мене бабуся називала Жебеня, наприклад, але я б не хотіла, щоб мене так. Пані Ганно, ви так довго виношували цей роман, кілька... І так швидко написали. І так, як ви сказали, легко. Ви знаєте, що якось не було... Я думала, що я колись напишу про одну із цих дівчат, як у мене з'явиться, але чомусь довго я до нього йшла, у мене багато оповідань на повстанські теми, і в одному навіть порушено теж така тема, але там не доходить до зґвалтування, її просто розстрілюють і все. А тут раптом, от знаєте, є якісь такі моменти в житті, десь на якихось клаптиках паперу, в записниках, на комп'ютері, якісь отакі начерки, так, вони були. Але я не бачила цілісної картини. Так, я не бачила цілісної картини, не бачила структури, як це взагалі повинно бути. Я бачила цю бабусю окремо, Марту, я бачила там Муську, маму її, цього професора басистого, до якого потім потрапляє Муська. А от я не могла все це поєднати. І от торік, навесні, у мене грип, температура висока. Знаєте, у людей кажуть, якщо якісь такі стреси організму, з'являється натхнення певне. І я якось побачила собі цілісну картину. І роман цей вийшов він у шістьох новелах. Тобто він не просто про Муську. Там шість новел про людей, які в її житті дуже багато важили. І через життя цих людей, власне, і її життя. Це баба Марта, бо вона найперша. Це баба Юльця, її батькова мати. Це професор басистий, бо він мав надзвичайно велике значення для неї. Це оцей Тарантул, НКВД-ист, який потім її змушує до шлюбу. Це, власне, її чоловік і її син. Тобто через долі цих людей проходить і доля Муськи. От скільки писали, Роман? Ви кажете, дуже швидко. Скільки? Дуже швидко. Це, можливо, тижні у два. Ого. За два тижні. Угу. Я курсову довше писала. Яким чином проходить оце написання? От ви трохи розповіли, що там клаптики всюди пишете, пишете, а як? А потім збираєте це все докупи. Ну, можливо, розклеюєте по стіні, або розкладаєте. Чи, можливо, вдень чи вночі працюєте? Знаєте, таке склеєння, воно відбувається десь в голові. Ну, працюю по-різному. Є і вдень, є вночі, є коли як. Робота, звичайно, тут же ж особливо у день не напрацюєшся, тому, звичайно, після роботи десь. Мені от цікаво, що такого в цей роман ви принесли з життя? Тому що я знаю, що письменники... З свого життя. З життя, яке вас оточує. Можливо, це характер людини, або якась обставина, або щось особисто ваше. Ви знаєте, що письменники не завжди це вигадують. В будь-якому разі, в будь-якій книжці, в будь-яких героях там письменник однозначно. Це якісь риси характеру, це, можливо, якісь життєві обставини, це епізоди з життя. А що ви вклали в цю книжку? Тут у першій новелі, там дуже є багато з моєї юності якихось таких епізодів, із життя людей, які мене оточували, звісно. Але самі образи, от вони абсолютно вигадані і вони збірні. Там рис багато з різних людей. І сказати, що там я писала про себе ні в якому разі, тому що жінка, по-перше, вона старша за мене, вона майже як мати моя. Це доля того покоління. Немає прототипу в житті? Єдиний прототип, очевидно, це вже в останній новелі, це її син Василь, який, ну, певна алюзія, звісно, на Василя Сліпака. Ага. Так, на кого орієнтована книжка? От хто ваш читач? Будь-хто.
Мені здається, що книжка буде легко буде читати чи молода людина, чи похилого віку, чи інженер, чи філолог, чи будь-хто. І якщо ну, видавець написав, що це серія «Душа жіноча», мені здається, що дуже правильно, бо справді там «Душа жіноча». Але це роман не настільки жіночий, як можна собі уявити, тому що я маю дуже цікаві рецензії письменників чоловіків, літературознавців чоловіків, що їх чіпляє. Їх надзвичайно вразило, якщо чоловіки кажуть, що вони плачуть. Ой, прекрасно. Тоді, розумієте, напевно, це найвища оцінка. Бо жінки, зрозуміло, ми тонкосльозі, нам впустити сльозу. Ну, ми так наче відновлюємось. Ми плачемо, нам зразу легше. Так, так. От, а їм складніше. І тут, коли признаються, що читаючи, це не залишає байдужим, і навіть сльози, тоді зрозуміло, що роман для всіх. Це прекрасно. Ганна Василівна, ви не тільки ж письменниця. Ви також і науковець, ви літераторка. Так, от ми чули, що ви працюєте в інституції післядипломної педагогічної освіти. Можна вас питати, які у вас плани на 2019 рік, оскільки вже з початку року ви у нас, то цікаво дізнатися, що ви плануєте як науковиці і як письменниці в тому числі? Так, є кілька проєктів як письменника. Я не знаю, чи я пораюся з цим у 2019 році, як це взагалі буде. Але є в мене кілька проєктів. Це, по-перше, роман, по-друге, я дуже мрію про книжку короткої прози, тому що у мене вже ну, виходили, звісно, книжки малої прози, але я хотіла би побачити вже якось більш таку, ну, з погляду вже мене сучасної, тому що прозу я пишу давно, і якісь перші ті мої оповідання, вони такі, звісно, романтичні, вони як у кожної молодої людини. Я ними абсолютно не соромлюся, їх обов'язково міщу в книжку, їх залюбки зараз читають, але то зовсім інша я, так? Тому що людина росте. І маю план на ще один роман, я не буду зізнаватися поки що, про що він буде, але це буде така дуже психологічна річ. Ух ти! У так. Вас дуже швидко виходить видавати, знаєте, як горішки лускати ці романи. Ні, я так не скажу. Угу. У мене дуже давно не виходило книжок, це цей рік у мене такий. Ви вражайний. накопичили я досвід. Я не знаю, чи накопичили, у мене були просто інші якісь, ну не те, що проблеми, але інша робота. Я працювала як науковець, багато це в мене забирало часу, виходили там монографія, вийшла, так виходили там словники різні, дисертація і багато іншого. І трішки література була відсунута на задній план. А цього року от вийшли два романи і вийшла книжка поезії. І от такий він рясний. Може, натхнення нарешті до вас прийшло? Що тут прийшло і лишилось на там кілька років? Щодо наукової, я зараз працюю над дуже грандіозною роботою. Я не знаю, наскільки я зможу це видати, бо видавці зацікавлені, знаєте, найперше, вони ж бізнесмени, їм. Звісно, те, що продається. Так, те, що продається, це словник українсько-російських міжмовних гомонімів. Він вже величезний, це вже десь до 1300 сторінок, а ще ж нема передмови, ще нема класифікації, ще нема там показчика слів, багато чого. Тобто це лише саме тіло словника, яке затягнуло от на таку купу сторінок. Скільки років ви збирали ті омоніми і вмішали словника? Ну, це років півтора. От. Ви я одна з ним працювала, цим я одна цим займаюся поки що. Та, я думаю, що... І це, ну, це звичайно, величезна адська праця просто. Це навіть не роман написати, повірте. Я вірю. Можете от для наших телеглядачів, раптом хто не пам'ятає, що таке омоніма, тим паче міжмовні, і пару прикладів? Це слова, які звучать, чи які пишемо однаково, але мають різні значення в різних мовах. Так, якщо, наприклад, в російській мові іменник «калітка» означає «хвіртка», то в українській мові «калитка» – це гаманець. Так? Так. Звичайно. Якщо в російській мові «криси» означає «щури», то в українській мові «криси» – це краї капелюха. Звичайно. Якщо в російській мові «охота» – це полювання, то в українській мові «охота» – це бажання. От. І, ну, і таких слів їх безліч. В умовах, ну, ми розуміємо таку ситуацію з Росією, для кого орієнтований такий словник? Ну, я думаю, для будь-кого ми ж маємо... Тобто ви видаєте його в Україні для користування? Для користування, тому що, ну, та будь-який словник,
язик міжмовний, він цікавий будь-коли, якщо ми ще цією мовою її чуємо, послуговуємося. І вона в громадян України часто звучить як перша у багатьох, то чому ні? Мені здається, цей словник, ну навіть маючи словник такий при собі, навіть краще розумітимеш українську мову, будеш розуміти, що треба сказати щура, не криса, тому що криса – це на капелюсі. На капелюсі. Ну і зрозуміло, що це велика кількість прикладів, тому що для того, щоб проілюструвати, як ми це використовуємо. Я хотіла коротенько ще запитати, ви брали участь у внесенні правок в новий правопис, mm-hmm. який нам пропонують. От коротенько, що ви наразі знаєте, чи прийняли якісь правки, чи як поки, процес поки, відбувається? Поки я не знаю, не можу вам такого сказати чогось конкретного, тому не буду нічого вигадувати, бо новин якихось щодо роботи правописної комісії я поки що не знаю їх таких, тому... Тому чекаємо, так? Чекаємо, звісно. Я думаю, коли цей правопис вийде, або ми почуємо якісь новини, ви прийдете знову до нашої студії, прокоментуєте, що... Обов'язково. Якщо запросите, звісно. Обов'язково.